Слобожанщина, Крим та Карпати – у її роботах лише частинки великого пазлу. Молода художниця Марія Пазенюк презентувала франківцям свою виставку «З Україною в серці». 9 регіонів великої держави, як 9 окремих сегментів головоломки, складаються у мапу України. Дівчина каже, родзинкою її картин є не лише незвична форма, але й наповнення. Наприклад, Київ, там особливість, там ніби в центрі йде Україна, дівчина, і там ніби роботою Україна багата, там люди жнуть жнивами, косять. А от, наприклад, Карпати тут трембітою, одягом гуцульським, нашими горами. Вони написані на дереві яскравими акриловими фарбами. На виставку завітали і знані художники. Кажуть, картина пазл – це не стандарт. Окрім того, неординарним є і сам стиль написання. Ці роботи гідні того, щоб їх побачили багато людей. І навіть не тільки в нас, в Франківську, а може і десь в інших регіонах нашої батьківщини. Тому що таких робіт от, з такими думками, які ще я не бачив. Пазли України в саме такому стилі, українському народно-декоративному розписі. Вони дуже цікаві, оригінальні, технічно грамотно, композиційно, в кольорах. Приємно, що молода дівчинка така патріотична, налаштована. Після Івано-Франківська художниця планує представити свою роботу європейським глядачам. Лілія Звончик, Андрій Гаргара, телеканал 402.